Як загалом бійці сприймають інформацію? Ось таке ІПСО, коли ватажок ПВК Вагнер говорить про те, що 100% вже зайняли Бахмут. Вчора видання Більд писало про те, що 99% Бахмута взято. Якось ви сприймаєте, як боретесь на своєму фронті? Ну, ми знаємо, що вони обіцяли Бахмут і Часів Яр взяти ще до Нового року, потім до Різдва, потім ще. Там дуже багато обіцянок було до 9 мая, але ж місто взято, коли його адміністративні межі знаходяться в руках ворога, а ще більше, ніж 5 кварталів і приватний сектор, дуже величезна частина. Ми повинні розуміти, що Бахмут – це не тільки промзона, не тільки високоповерхівки, але ж іще й малоповерхове, тобто приватний сектор. І він як належив, нам так і належить. Ну, що стосується, мабуть, західної сторони, не буду вже розповідати, що повністю, але західна сторона так. Але за ці дні, ви сказали, там кілометр-два, у мене є дані, що трошки навіть і більше, і ми маємо дуже великі успіхи на дорогах, які ведуть відповідно до Слов'янська і до Константинівки. Там наші хлопці в районі, в напрямку Кліщівки і так далі, і Іванівки дуже гарно вдарили по ворогу. Тому зараз всі тихенько, дуже стримано, розуміючи, що у нас ще дуже багато роботи попереду, і що ми маємо достатні сили, а повірте, я тут знаходжусь уже дуже-дуже давно і бачив, коли ми приїздили сюди, скільки було хлопців на дорогах, які у них були обличчя і так далі. І дуже велика різниця, особливо, коли ми заходили в Рубіжне в квітні минулого року, дуже велика різниця зараз. І зараз міста, які знаходяться навколо Бахмуту, просто рясніють українськими вояками, які, не те, що готуються, а які шліфують звитягу, щоб вступити в, можливо, вирішальний бій і потіснити на Бахмутському і на інших напрямах, як ми обіцяли, цієї весни ворога аж до Донецька, до Луганська і так далі. Принаймні, наша ціль зараз – це знову, як і в минулому році, вже не захищати, а відбити Рубіжне разом з Сєвєродонецьком і піти далі на Луганськ. Але велика мета – це, звісно, звільнити всю Україну, і особливо Донецьк разом з Пісками, які за ці роки стали нам рідними, ми там починали воювати. Пане Ярославе, от, власне, ви зазначили, що Бахмут стримує противника, не дає йому розвернути наступ свій на Сіверськ, на Часів-Яр, на Костянтинівську. Скільки українським військовим ще вдасться тримати оборону, з вашого огляду? Я б не хотів так починати, що скільки вдасться тримати оборону. Ну, я думаю, ми скоро дуже підемо в атаку, тому що у нас хоч і не найкращі позиції зараз там, окрім, можливо, Бахмуту, де ми займаємо панівні висоти, але на інших напрямках ми готуємося дуже активно до наступу. Тому скільки залишилося нам бути в обороні, оце більш коректне питання. Я думаю, недовго, тижні-два, і все рухне. Все рухне, це навмисно кажу російською мовою, москальською, тому що дійсно, я думаю, все обрушиться, і вони побіжуть те, що вони вміють робити дуже гарно. Хто наразі контролює дорогу життя? Тому що була інформація, що ворог уже кілька разів виходив на трасу, але потім був вибитий звідти. На яку трасу? Не повідомляється. Певно, так. Можливо, ви нам поясните, так. У нас було дві дороги. Спочатку, коли ми починали боронити Бахмут, це дорога на Константинівку, основна траса, по якій відбувалися евакуації і так далі, підвоз медикаментів, БК і так далі. Потім, коли вони почали загрожувати дорозі на Слов'янськ, осталась одна дорога на Константинівку. Потім осталась одна дорога на Часів-Яр. Тому на сьогоднішній момент у нас, слава Богу, вже сухо, і всі ті шляхи, які ми по Багнюці долали, минуючи асфальтовану трасу, яка веде з Часового Яру до
Бахмуту, ми всі їх контролюємо. Вони, звісно, обстрелюються. Це можна побачити з відеокадрів, коли хлопці на броні проїжджають ці всі участки. Вони, ну, рясно завалені нашими машинами. Тобто вони дуже небезпечні. Але дорога на Бахмут, дорога життя контролюється українськими силами, хоча і обстрілюється. Ви розумієте, що якщо 20 кілометрів є, навіть 40, це вже РСЗО ворога покриває. Ну нічого, я думаю, у нас зараз є дуже стійкий паритет в артилерії, і ми можемо дуже гідно відповідати. І ми ще не розкрили основних козирів. Як у нас було на позиціях, ми ДШК і все важке, що було тоді у піхотинців, тримаємо в останній, в останню чергу. Тому зараз, я думаю, ми не розповідаємо, що у нас є, я маю на увазі командування, не розкриваємо основні карти, і скоро піхота разом за підтримки артилерії, танків і всього, що я бачив за останні дні, а це дуже приємні спогади, тому що раніше побачити трал з танком, це було ну просто феноменальна вдача, і ми щиро, як діти, раділи, а зараз це стало буденністю, і вже їх дуже багато, дуже і дуже багато. Тому, я думаю, треба почекати дуже короткий час, і всі будуть рясніти дуже гарними новинами з Бахмутського і з інших напрямків. Пане Ярославе, дай Боже, ми всі тримаємо за це кулачки і віримо в наші Збройні Сили України. Дуже вдячні вам, що ви обороняєте нас і тримаєте оборону. Ще одне до вас запитання. Пригожин заявив, що його ПВК скоро може зникнути, бо вагнерівці закінчуються. Це черговий обман зі сторони Пригожина, тому що пам'ятаємо його заяву, що йому не вистачало снарядів. Тут він каже, що вже й вагнерівці закінчуються. Ну, мені здається, це величезна медіабульбашка, яку підтримує там страшенна армія медіатролів і всяких інших засобів масового обману в Росії. Тому, ну, аналізувати все, що він каже, мені здається, він уже більше фантазує, а можливо і умиває руки, розуміючи, що війна програна, що вже ніяких медалей і йому нагород за Бахмут не світить, і йому треба тепер придумати якусь сказочку, щоб достойно, ну, в кавичках, в лапках, вийти з даної ситуації. Хоча б для народу Росії, хоча б для того електорату, на який він ще розраховує. Тому що у світі це відомо, що він уже один на одному полі з Путіним і іншими всіми тими, хто розпочав зараз війну, тому... Перепрошую. Тому зараз він придумує оці всі варіанти, чому він оставив позиції, чому він не взяв Бахмут, чому так все не вдало, чому прийдеться відступати, а можливо драпати. Тобто вже підґрунтя готове, і я думаю, зараз будуть дуже рішучі кроки, яких ми всі очікуємо. Тобто бігство Вагнера, зникнення взагалі Вагнера. Тобто, я думаю, в один момент ми просто зрозуміємо, що на напрямку більше вагнерівців дійсно немає. Можливо, вони дійсно закінчуються, але мені здається, що він готує підґрунтя для того, щоб виходити і закінчувати взагалі для свого угруповання війну. Пане Ярославе, знаємо, що ворог також вводить в оману, але і також застосовує по нашим військовим фосфорні бомби. Наскільки це небезпечно для нас, для наших військових? Фосфорні бомби використовуються у них, ну, не як знак відчаю, це не останній аргумент, але дійсно вони, коли не могли нас викорити ще з-під Горлівки, з Зайцево, це один із мікрорайонів, які ходять в Горлівку, вони застосували по всьому селищу фосфорні бомби, і в тому числі я їх тушив, і в тому числі від них ховався. Тому це не аргумент, це як останній шанс викорити противника з населеного пункту. Це вигорає все. Ну, солдати, як правило, ховаються від всіх, але все інше горить. Тобто шифер горить, дома горять, цегла горить, все на світі. Таку ж саму тактику вони застосували по відношенню до Бахмуту, коли вони зрозуміли, що вони багатоповерхівки не можуть взяти, поки вони не вигорять вщент, поки там не можна буде жити, не можна буде ховатися і обладнувати їх як вогневу точку. Тобто, ну, їм, розумієте, ніяких уже
меж, ніяких червоних ліній для них немає. Я вже колись сказав, що якщо вони отруять річку Дніпро, з якої ми до сих пір ведемо водозабір, і отруються і білоруси, і українці, я вже нічому не здивуюсь. Тобто це варвари, люди, які не цінують людське життя. Ну, відповідно, їх людьми не можна назвати, тому що це для мене двоногі істоти. Окрім фосфорних бомб, яке озброєння ще застосовує ворог? Застосовують зараз вони все, що у них залишилось, починаючи з 80-ок, соток, 122-й калібр, 152-й калібр. Ну, все, що у них є, міни, все йде в обіход. Вони зараз примудрилися використовувати, у них улюблена техніка, протитанкові засоби, проти піхоти. Оце, що їх зараз, вони, якщо десь вони мають успіх, то саме так це і відбувається. Коли йде величезна колонна, яка тягне за собою РПГ, СПГ і так далі, які б'ють прямо по нашим воїнам, по бліндажам, по нашим позиціям і так далі. Це не цільове використання, але, ну, як ми бачимо, воно при підтримці величезної кількості і при втраті величезної кількості особового складу, вона має успіх. Тому стріляють вони з цього, що є, ми готові до всього, ППО працює, наше РСЗО працює, все робимо для того, щоб у них і порідшали склади, і взагалі у них відпало бажання стріляти в нашу сторону, і очікуємо, щоб вони вже нарешті побігли, а ми будемо доганяти і рубати. Пане Ярославе, а вогнеметні системи типу «Буратіно» вони використовують? Ну, це дуже велика рідкість. Ми їх практично не зустрічали. Хтось розповідав два рази за цю велику війну, що бачили всякі там буратіни, сонцепьоки і так далі. Це штучний товар, який є у них в, ну, в кількості там 20, 30, 50, можливо 100. Перепрошую. І він не на всіх участках фронту присутній. Тому, якщо і використовується, ну, я, наприклад, ще не бачив таких засобів. Хоча по нам стріляли, наприклад, Змієм Гаринищем, Урсом. Ну, страшна сила, вона призначена для розмінування. І я бачив, як використовують для руйнації будинків. А у нас вони використовували як засіб, щоб прорити миттєво до нас окоп, по якому в той же час вривалися орки і починалися вже бої прямо окопні. Тобто вони придумують якісь хитрощі, якісь нецільове використання, яке в якісь моменти дійсно має успіх. У нас, на жаль, таких можливостей немає, тому що у нас немає нескінченної кількості, як у них була до цього. Маю надію, що їх вже менше, в снарядах, бомбах і засобах інших для ураження ворога.